Вітаю, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму Технотека, Найсвіжіші новини науки та технологій. З вами Олександр Тріпєтін. Сьогодні в програмі. Електричний літак за ціною позашляховика, встановлено світовий рекорд на саморобному ховерборді, презентовано концепт Ауді SkySphere. кампус шаттл замість звичайного громадського транспорту, електричний велосипед з деревини, штучний інтелект проти дерев прибульців, модуль для симуляції експедиції на Марс. Нові і в ТОЛ стають доступнішими. Химерний дизайн літака Blackfly з крилом з електроприводом був представлений під час шоу AirVenture в Ошкош, штат Вісконсін. Коли він з'явиться в продажу, він буде коштувати приблизно як позашляховик. Каліфорнійська компанія має намір продати до 25 літаків надлегкої категорії, які управляються за допомогою комп'ютера. Новий електричний літак має купол всередині транспортного засобу, в якому може сидіти одна людина. Крило закриває обидві сторони великого капловидного корпусу, ще одне ззаду і одне спереду, кожне з яких оснащено чотирма пропелерами з електричним приводом. Бортові комп'ютери можуть нахиляти крила вертикально прямо в напрямку руху і під будь-яким кутом між ними, що означає, що Blackfly може Перемикатися між режимами літака і вертольота у літального апарату немає коліс, а процес посадки включає в себе просто опускання корпусу на землю, що призводить до крену всього транспортного засобу в одну або іншу сторону. Літальний апарат був зібраний для ринку США і підпадає під частину 103 федеральних правил повітряного руху. Оскільки це літак надлегкого класу, він не може важити більше 115 кілограмів і вам не дозволяється літати на ньому вночі або поблизу населених пунктів або міст. Але з іншого боку, вам не потрібно мати ліцензію пілота, щоб піднятися в повітря, оскільки це транспорт для відпочинку, оснащений функціональним парашутом BRS, який можна розкрити на висоті 100 футів або менше. Філіппинець на ім'я Кікс Мендіола сконструював електричний літальний апарат і примудрився встановити рекорд, подолавши відстань майже 3 кілометри. Хлопець пролетів на своєму електричному ховерборді над затокою Субік, подолавши в цілому 2894 метри за 7 хвилин 22 секунди. Що є світовий рекорд, встановлений у 2016 році французом Френком Запатою? Тоді Запата пролетів 2252 метри. Мені довелося всьому вчитися в інтернеті, тому що за професію я не інженер, прокоментував Мендіола. Він взявся збирати пристрій на кухні своєї невеликої квартири в Манілі. Багато знайомих не вірили в успіх цього проєкту і посміювалися над ним, але інженер самоучка не здавався. Перший його апарат зміг піднятися на висоту 90 сантиметрів. Потім він створив прототип літальної машини, використовуючи ті ж принципи й деталі, що й для ховерборду. Модель, яка домогла йому побити світовий рекорд, була побудована із залишків від двомісної моделі літального автомобіля. За словами конструктора, збирання і доведення тривало понад два місяці. Свідками польоту стали члени команди Мендіоли, як кілька представників компанії-спонсорів і різних місцевих СМІ. Офіційних представників книги рекордів Гіннеса або інших світових рекордів не було, але Мендіола сказав, що готовий на практиці повторити цей політ ще раз. У нас є пруф Дані, GPS, відео, свідки, загалом усе, щоб довести законність рекорду. Прокоментував винахідник. Я сподіваюся, отримати виклик від інших інженерів. Це підштовхне всіх нас до вдосконалення технології. Ауді презентувала першого представника нового семейства концептуальних автомобілів вражаючий родстер. Концепт Audi SkySphere – це дводверний кабріолет з електричним приводом, лінії якого прямо ведуть до дизайну Audi завтрашнього дня. Цим бред ілюструє своє бачення прогресивного сегмента розкіші майбутнього, в якому інтер'єр стає інтерактивним простором автомобіль, платформою для захоплюючих вражень. Щоб надати пасажирам максимальну свободу, концепція Audi SkySphere була розроблена для двох різних умов водіння: вражень від. Грандіозних подорожей і спортивних змагань тут використовується вражаюча технічна деталь змінна колісна база. Електродвигуни і складний механізм з елементами кузової рами, які встановлюються один в одного, дозволяють змінювати саму колісну базу і зовнішню довжину автомобіля на 250 мм. У той же час дорожний просвіт автомобіля регулюється на 10 мм для підвищення комфорту і динаміки руху. Audi SkySphere в основі має компоненти електроприводу між передньою віссю і лобовим склом, такі як заряди пристрій, перетворювач струму, а також електронні та механічні компоненти для адаптивної колісної бази. Він також має просторий багажник, заповнений. Двома сумками для гольфу спеціально розробленими для концепт-кару. Електродвигун, розташований на задній осі, відповідає за передачу потужності на колеса. В цілому 465 кВт потужності і 750 Нм метрів крутного моменту легко справляються з Ростером, який важить всього близько 1800 кг. 60% ваги припадає на задню вісь, що забезпечує достатньо тагове зусилля і прискорення до 100 км на годину всього за 4 секунди. Очікується, що ємність акумулятора складе більше 80 кВт годин, що дасть автомобілі запас ходу більше ніж 500 км відповідно. Ідно до стандарту WLTP. У той час, як сучасна архітектура постійно пересмислює те, як міста будуть виглядати в майбутньому. Ми, як і раніше, користуємося старим суспільним транспортом. Студенти Кіліан Візман і Нільс Ахенбах вирішили змінити ситуацію, розробивши повністю прозорий автономний громадський автобус кампус Шаттл». Автобус буде перевозити пасажирів між зонами посадки і висадки з інтенсивним рухом в великих містах, включаючи університетські містечка і офісні будівлі, аеропорти, громадські центри. Дизайнери зробили ставку на доступність і універсальність кампус Шатл. Щоб гарантувати плавність ходу, висовний пандус для доступу інвалідних колясок перекриває край тротуару біля входу в шатл. Кураторські анімації, попередньо запрограмовані світлодіодні сигнальні вогні, взаємодіють з іншими транспортними засобами на дорозі. Дизайнери застосували новітні передові інтелектуальні технології в автономній системі шатла. Інтерактивний інформаційний вузол в центрі автомобіля інформує пасажирів про маршрут. У співпраці з Брауз Мехатронікс Дует розробив концепцію кампус шатл таким чином, щоб він став основним міським транспортним засобом. Кампус шатл складається з чотирьох коліс і п'яти витягнутих скляних панелей, що оточують алюмінієві балки, зберігаючи мінімалістичний вигляд. Під час руху невисока конструкція кампус Шатл створює враження, ніби він ширяє над землею. Об'єднавши свій досвід в деревообробці і пристрасть до вінтажних байків, AV створила вражаючий дерев'яний електричний велосипед під назвою Електроплай і надала йому сучасного вигляду. Вивчивши різні мотоцикли і Scrambler, вона вирішила черпати натхнення з Yamaha SR250 Scrambler для створення Електроплай. Це пов'язане з тим, що SR-250 один з найпопулярніших мотоциклів донорів для проєктів кастомних мотоциклів «Скрамблер». Дерев'яний електровелосипед може повністю зроблений з фанери, що й дало йому назву, а може розвивати максимальну швидкість 45 км на годину. Електроплай був розроблений в Ріно 3D, рама була фрезерована на верстаті з ЧПУ, а компоненти з нержавіючої сталі вирізані на плазмовому верстаті. Каркас зроблений переважно з шарів екологічно чистої тополі, а також з деяких верств берези для зовнішніх шарів. Дропаути виготовлені з нержавіючої сталі, яка використовується в інших частинах велосипеда, де потрібна додаткова міцність. Електроплай живиться від акумулятора на 12,5 годин. Це дозволяє дерев'яному велосипеду рухатися з максимальною швидкістю 45 км на годину і з середним запасом ходу 35 км. З урахуванням акумулятора і мотора байк важить близько 30 кілограмів. Іві планує в майбутньому провести краунфандингову компанію для тих, хто хоче володіти цим байком. У США вчені забезпечили безпілотники новим штучним інтелектом, який дозволить боротися зі шкідливими деревами. Річку Солт у штаті Аризона атакували агресивні рослини, такі як соляний кедр, дерева-прибульці з інших регіонів. А тепер вони швидко поширюються і руйнують крихку екосистему. Інженери з Центру адаптованих ландшафтів на Університету Північної Аризони об'єднались з колегами з університету штату Аризона, щоб вирішити проблему за допомогою сучасних дронів. Вчені з березня 2020 року витратили понад 100 годин, щоб нанести на карту сотні акров землі у понізі річки Солт шкідливими рослинами, такими як соляний Кедр, Гігантська черет і земляна. Ромашка з землі досліджувати таку розлогу територію довелося б дуже довго, а з висоти пташиного польоту все виглядає однаковим для людських очей, просто суцільний зелений килим. Однак дрон може розрізняти окремі види завдяки технологіям машинного навчання. Кожен вид рослин має унікальну спектральну характеристику, а отже, відбиває світло певним чином. Доктор Емі Фрайзер і геолог Арнольд Кедія за допомогою колег розробили систему сенсорів для створення просторової карти, що дозволяє відокремити хороші рослини від поганих. Знімки, зроблені безпілотниками з повітря, використовують для створення тривимірних зображень, що визначають рослини з точністю 93%. Система створює моделі карт з кольорним кодуванням, які потім. Передають наземним бригадам Департаменту пожежної охорони та лісового господарства США. За ними фахівці знаходять шкідливі види і точково їх викорінюють. Такий підхід вже приніс вагомі результати і допоміг відновити колишню красу регіону. Компанія ICON із Остіна, штат Техас, друкує для НАСА на 3D-принтері спеціальний модуль під назвою Mars Dune Alpha, в якому протягом трьох років будуть проводитися експерименти зі симуляції життя і досліджень в умовах Марса. Компанія Icon створює модуль з використанням 3D-принтера Вулкан. Принтер має ширину 14 метрів і може друкувати до 280 квадратних метрів будинків і будівель з використанням будівельного матеріалу Лавакріт. У компанії стверджують, що спеціальний бетон може витримувати екстремальні погодні умови. На одній стороні модуля розташовані 4 житлові приміщення для екіпажу, на інші – приміщення для роботи, медпункти, станція виробництва їжі. Між ними є кілька загальних житлових приміщень. У приміщенні будуть як фіксовані, так і пересувні меблі, щоб учасник Експерименту могли все налаштувати відповідно до своїх потреб і бажань також вони зможуть управляти освітленням температурою і звуком. Модуль створюють у межах експерименту НАСА зі створення симуляції марсіанського середовища, щоб краще зрозуміти, чим можуть зіткнутися майбутні астронавти, опинившись у реальних умовах червоної планети. Експеримент включає в себе три однорічні місії, у ході яких щороку тут будуть жити та працювати по чотири астронавти. Перший етап експерименту запланований на 2022 рік. Зараз НАСА оголосила про набір добровольців. На сьогодні все це була програма Технотека. Найсвіжіші новини науки та технологій. З вами був Олександр Тріпетін. На все добре, побачимося за тиждень.